На Прикарпатті бум аварій через худобу. Суди у буквальному сенсі завалені подібними справами, але чи є в них перспектива і кого зазвичай визнають винними у таких ДТП? Водіїв, погоничів чи корів? Жанна Дучак проїхалася гірськими селами і розкаже, хто ж кому дорогу переходить. Центральна дорога міста Яремча, якою мчить група мотоциклістів. Один із водіїв починає маневрувати, втрачає контроль і врізається в коня. Коли той з господарем чимчикував узбіччя. Що сталося? Тормозився, коня збив. І таких аварій за участі тварин десятки, особливо в гірських селах. Ми в селі Витвиця. Саме тут у травні сталося курйозне ДТП за участі машини і корови. Тварина вибігла на дорогу, коли саме проїжджало авто. Під зіткнення постраждали обоє. Корова вибігла з пасовища на дорогу. Їхала машина, гальмівного шляху там не було. Він мабуть, її пробував об'їхати. Дві зломані ноги у корови, роги поломані, все. А з машиною? З машиною розбитий бампер, розбитий капот. ДТП сталося якраз біля обійстя пана Артура. Чоловік каже, збита корова належить сусідові. Поговорити з ним нам не вдалося, чоловіка не було дома. Тож про деталі курйозної справи розповідають селяни. Кажуть, господар не зміг навіть здати тварину на м'ясо, бо підприємці відмовляються приймати туші після ДТП. Та найбільше людей обурює інше. Головним винуватцем аварії правоохоронці чомусь визнали пастуха, водія ж машини – потерпілим. Страхова компанія відмовилася відшкодовувати, бо не було відповідних документів оформлено на ту корову. І власнику не те, що відшкодували, він ще програє суд, так як він порушив правила дорожнього руху, що він не втримав ту корову. Справу про ДТП за участі корови розглядали в Долинському райсуді. Там кажуть, такі справи насправді нині не рідкість і в кожному винуватці різні. Та цього разу порушив саме пастух. В судовому засіданні про порушник свою вину визнав, вчиненому розкаявся, пояснив, що справді випасав худобу свою без прив'язі, вона вийшла на проїжджу частину і створила дорожньо-транспортну пригоду. І наклав штраф на порушника у розмірі 850 гривень. Чи є конкретні правила для погоничів? Як саме вони мають діяти на дорозі, коли перевозять по ній тварин? Правозахисники розповідають, все детально розписано в правилах дорожнього руху. Та біда, що їх мало хто читає. Переганяти тварини потрібно в світлу пору доби і забезпечити таку кількість погоничів, аби спрямувати тварин крайньою правою смугою і узбіччям дороги і не створювати тим самим небезпеки і перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Чи знають про ці вимоги власники тварин? Треба за мотузочок і вести, якщо ні, то треба йти по прикорові так краєчком. І більше правою стороною. У байбіч дороги помічаємо череду із двох десятків корів. Тварини не на прив'язі, вільно йдуть полем. З них не зводять очей двоє наглядачів – Іван і Тетяна. Молоді люди розповідають, в їхньому селі худобу випасають колективно, по черзі. Гонять корів на пасовище вздовж центральної дороги, через все село, бо іншого шляху немає. Для вас двох це завжди забагато? Так, забагато. Це є замало. Для нас двох то є мало. Але ви ж не можете кожну праву проконтролювати? Чому не можемо? Можемо. Вони ж, нікуди не йдуть. А як ви, наприклад, з якого боку дороги ведете? Справа, зліва, посеред дороги, як ви тобто маєте? Вони ж йдуть посередині. Але тут не можна, ви знаєте. Тільки справа. Але я вас не розумію, але якщо їде машина, вона собі може або почекати, або об'їхати. І водночас пастухи нарікають. Більшість водіїв навіть не намагаються пригальмувати. Тому саме кермувальників називають головними винуватцями таких ДТП. Шофери, чого вони бігають, женуть? Бо тут нема, міліція б там стала, б дивилася за тими шоферами. Дивимося, але хочу навіть, то вийти. Тобто не вбережеш? Ну як вбережеш? Шофер має помалу їх, щоб мав час зупинити. Наша знімальна група пробула в селі недовго, але теж ледь не потрапила під машину. Водії тут не їдуть, а просто літають. В сільській раді нам розповіли, після випадку з коровою вирішили встановити в селі попереджувальні знаки про обмеження швидкості та перегін худоби. Чекають дозволу ще від поліції. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.